Українське питання в ООН. На Генасамблеї говоритимуть про тимчасово окуповані території. Паніка вщухає, світові ціни на нафту йдуть униз після стрибка. І закон лише на папері. Чого вимагають від чиновників українці із рідкісними захворюваннями? Важливі події вівторка в Україні та в світі оглянемо в новинах на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Сьогодні на сході країни під час виконання бойового завдання загинув український боєць. Після опівночі окупанти обстріляли наші позиції в районі Залізного і Новотошківського на Луганському напрямі і поблизу Новотроїцького на Донеччині. Вогонь вели з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. У штабі констатували, що кількість ворожих обстрілів на фронті зростає. Минулої доби противник відкривав вогонь 23 рази, двох наших військових поранено. Із передової маємо матеріал від Руслана Смещука. Українські позиції під Горлівкою, окуповане місто на горизонті. Останнє час йдуть точечні удари, тобто нету повноцінних бойових дій, але іноді вони можуть проявити себе. Це може бути артилерійський якийсь мінометний удар, або одиночні снайпери працюють. Либо просто прострілка. В результаті такої ворожої тактики кілька наших бійців зазнали тяжких поранень. Там больниця, ну такого где-то розміру, і там, ну, таке окошечко. Вот такое. І попало, получается, снайпер вицелив уже около 2 днів. Були простріли. І от вчора він попав. Попали в плечо, пуля вийшла на виліт. Тобто, швидко среагували, швидко завелась машина. Швидко увезли. Прикривали всі ВОПи. На сусідніх позиціях ще один тяжко поранений. Від смерті його врятувало вчасно надана перша допомога. Противник застосував автоматичний гранатомет, в результаті чого було поранено. Я йому накладав жгут на ногу, потім я викликав по радіостанції зводного зв'язку, викликав ще бійців, підбігло ще 2 бійця і накладали йому також ще жгут на руку і ще один на ногу. Після цього хлопця доправили до найближчого шпиталю. Всіми усиллями пытались заложить эту рану, чтобы просто, ну, не было возможности. Даже примотали телефон, чтобы остановить кровь. Да, остановить кровь. Он приехал с телефоном перебинтованным на ране. Попри все, поранений втратив дуже багато крові. У другої від смерті врятувала кров Поліни. Мне сказали, что боец в тяжелом состоянии, нужно срочное переливание крови. Я собралась как могла быстрее, пришла к ночмеду. У нас было около 8 человек, желающих помочь. Мы пришли, сказали, что состояние тяжелое. И первая положительная группа крови его спасет. Спросили, кто будет первый сдавать кровь, я ответила, я. І сьогодні ж на цій ділянці фронту несумісних життям поранень зазнав ще один захисник України. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Вільні вибори на Донбасі можливі лише за українськими законами і тільки у вільній атмосфері. Своїм баченням виконанням мінських домовленостей очільник ОБСЄ поділився Мирослав Лайчик. Він поділився ними з BBC News Україна. На думку посадовця чинного міністра закордонних справ Словаччини, наразі належних передумов для проведення виборів за українським законодавством на тимчасово неконтрольованих територіях немає. При цьому Лайчик підтримує так звану формулу Штайнмаєра, яка передбачає спершу надання особливого статусу Донбасу, проведення виборів за стандартами ОБСЄ, а вже після виведення російських військ і встановлення контролю над кордоном. 74-та сесія Генеральної асамблеї ООН розпочинається сьогодні у Нью-Йорку. Розглянуть на ній, зокрема, українське питання. До порядку денного додали пункт «Ситуація на тимчасово окупованих територіях України». Про це повідомив речник постійного представництва Києва при організації. За його словами, це дасть змогу міжнародній спільноті тримати руку на пульсі ситуації на Донбасі та в Криму, а також ініціювати резолюції на підтримку мирного врегулювання в Україні. Ну, а про що іще говоритимуть і сперечатимуться на 74-й сесії Генеральної асамблеї організації? І які плани Дональда Трампа та Володимира Зеленського? Про це зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко.
Вересень – традиційно гарячий час для ООН. Сьогодні у третій дня за місцевим часом тут відкривається нова 74-та сесія Генеральної асамблеї. На ній заплановано розглянути 170 питань – найгостріші виклики, що постали перед світом. Зокрема, на вимогу Києва до порядку денного додали пункт «Ситуація на тимчасово окупованих територіях України». Але якщо почнеться ця дискусія на рівні дипломатів, то продовжать її вже перші особи країн. А вже наступного тижня у Нью-Йорку очікують, тільки уявіть, президентів 114 держав і ще глав урядів і дипломатичних відомств 80 країн. На так звані високі дебати, коли політики з ООНівської трибуни озвучують найважливіші для своїх держав проблеми і шляхи, як світ може допомогти їх вирішити. Путіна не буде. Він традиційно надішле замість себе главу МЗС Лаврова. Росія за планом цього місяця головує у Раді безпеки ООН. І західні дипломати кажуть, російський міністр матиме змогу особисто вести засідання Радбезу, а отже і спробувати використовувати цей майданчик із пропагандистською метою. Дональд Трамп, як мені підтвердили в Білому домі, вилітає до Нью-Йорка вже цієї неділі, виступить в ООН із програмною промовою і зосередиться на двосторонніх зустрічах у кулуарах організації. Їх заплановано чимало. Володимир Зеленський пробуде в Нью-Йорку 4 дні. Це буде його перший, як президента, візит до Сполучених Штатів. Інформоване джерело у дипломатичних колах повідомило мені, що його зустріч із Дональдом Трампом, цитую, готується. Втім, деталі не розголошуватимуть до останньої хвилини, до останньої миті, щоб була можливість щось пересунути по часу в програмі. І варто відзначити, що заздалегідь спланований порядок денний Генасамблеї серйозно змінять останні події – атаки на нафтові об'єкти Саудівської Аравії. Про узгоджену відповідь Ірану президенти говоритимуть і на спільних засіданнях, і тет-а-тет. До останнього залишалося інтригою, чи буде прямий діалог, чи зустрінеться Трамп із президентом Ірану. Але у Тегерані зараз заявили, переговорів на жодному рівні не буде, аж поки США не повернуться до ядерної угоди часів Обами. І це, по суті, повністю унеможливлює будь-які офіційні контакти. Тому ситуація лише загострюватиметься, але військового сценарію не буде. Принаймні, до того моменту, поки Трамп не обговорить його вірогідність у Нью-Йорку із союзниками Америки. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Американські військові успішно випробували нову мобільну систему протиповітряного захисту від малих безпілотних літальних апаратів «Блейд». Конструкторське тестування пройшло на полігоні бази «Форт Дікс» у Нью-Джерсі, а тепер цей проект може розраховувати на фінансову підтримку для подальшої роботи. «Блейд» створюють у рамках більш масштабної програми, яка передбачає розробку ешелонованої системи захисту від безпілотників різних типів – крилатих ракет, мінометних мін та артилерійських снарядів. Світові ціни на нафту поповзли донизу. Після стрибка напередодні, спричиненого нападом безпілотників на нафтові об'єкти в Саудівській Аравії, чорне золото почало дешевшати. Ще вчора вартість бареля зросла майже на 15%, а сьогодні, попри прогнози до збільшення, знизилася майже на відсоток і становить трохи більше як $68 за бочку. Ринок відреагував різким коливанням на інформацію про напад єменських повстанців на родовище та нафтопереробний завод у Саудівській Аравії. Країна вимушено скоротила видобуток нафти наполовину, а це приблизно 5% світового експорту чорного золота. Навмисний підпал – це основна версія виникнення пожежі в будинку екс-очільниці Національного банку України Валерії Гонтаревої. За даними слідства, на камерах спостереження видно, як близько третьої ночі невідома особа перелазить через паркан. За словами самої Гонтаревої, яка зараз живе в Лондоні, невідомі кинули до її обійстя пляшку із займистою сумішчю. І водночас у поліції кажуть, що знайшли на території фрагменти запальної ракети. Нагадаю, пожежа сталася вночі у селищі Гореничі під Києвом. На той час біля будинку був один охоронець, він не постраждав. Будівля згоріла повністю. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Від четверга усім ваговозам в'їзд до столиці з боку Борисполя заборонений. Обмеження діятиме щодня від 7 до 10 години ранку. Таке рішення ухвалили напередодні на засіданні постійної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у Київській міській державній адміністрації. До цього кроку вдалися, щоб ваговики не забруднювали повітря в столиці у вранішній час і не створювали додаткового навантаження на автошляхах. Обмеження на в'їзд діятиме на постійній основі.
Кілька десятків дерев в одному зі скверів Кропивницького знищили невідомі зловмисники. Скандал розгорівся, коли місцеві жителі помітили, що стовбури усіх засохлих дерев мають замасковані отвори. Підозри підтвердили фахівці. Вони дійшли висновку, що це справа рук людини. Дерева отруїли саме через отвори. Активісти підозрюють, що таким чином місцеві підприємці хочуть знищити сквер, а на його місці збудувати додаткові магазини. Більше розкаже Олена Бринза. Сквер на вулиці Євгена Тильнова захищає мешканців цих 5-поверхівок, адже лише за 10 метрів жвава автотраса. Дорога невыносимая. Дорога, ви представляєте, тут і огромні машини, день і ніч, грохот, газують, останавливаються отут от постійно. Дихати нічим. Два тижні тому дерева раптово почали всихати. Активісти помітили у стовбурах замасковані отвори. Ось ви бачите акація. Нормальне здорове дерево, тут просверлено, дивіться, така, знаєте, ну, нормальна така глибина, просверлено тут чимось зверху, це як просто спроба закрити його, замазати, щоб не видно було цю дірку. Таких от дірок по всьому діаметру кілька. Воно ще зелене, але очевидно, що воно приречене. Ці отвори уважно досліджує біолог Віталій Гулай. Його висновок однозначний. Це справа рук людини. Отвори зроблені не з науковою метою однозначно, оскільки діаметр їх перевищує деревні бури, які використовуються для встановлення віку дерев. Люди переконані, сквер нищать навмисне. Хочуть, щоб построїти торговий центр, я вже давно чула. Активісти звернулися у спецінспекцію і з'ясували, землю під сквером віддали в оренду ще 15 років тому. Вона знаходиться в оренді у приватного підприємства «Кіровоград Планета», юридичною адресою якого є вулиця Тельнова, 28. Це дендропарк. Наразі не встановлено час вчинення правопорушення. Маємо факт загибелі декількох десятків дерев в тому місці. Я на сьогоднішній день з'ясовую вже як керівник спецінспекції, яким чином ця земельна ділянка, конкретна земельна ділянка, про яку говоримо, передавалася в оренду. У міськраді пояснюють, щоб зрубати дерево навіть на орендованій землі треба спеціальний дозвіл, тому допускають отруєння дерев умисне. Однак навіть максимальне покарання за такий злочин незначне – 1700 гривень штрафу. Орендар від коментарів на камеру відмовився. А от екоактивісти переконують, якщо люди займуть активну позицію, сквер ще можна зберегти. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Ну а далі переносимося до столиці, де домогтися виконання закону намагаються люди з орфанними, тобто рідкісними хворобами. Життя таких пацієнтів повністю залежить від дорогих ліків, які люди змушені приймати регулярно до кінця своїх днів. І забезпечувати хворих препаратами має держава. Таке право пацієнтам гарантує закон, проте лише на папері. Тож сьогодні люди прийшли до Міністерства охорони здоров'я із пікетом. Докладніше у матеріалі Катерини Сривкової. Вона щойно закінчила університет, має багато друзів та мріє працювати економістом. На перший погляд у Дар'ї все прекрасно. Проте життя дівчини цілком залежить від ліків. У неї рідкісне захворювання суглобів, ювенільний ревматоїдний артрит. Двічі на місяць їй необхідна ін'єкція ціною у $1000. Я в дитинстві отримала по програмі. Цей препарат був отлично, тобто нічого не скажеш, нічого не болить. Тобто ти як повноцінний чоловік, коли його колиш. Є ще таблетки, які менш ефективні. Вони дешевле, вони дуже токсичні, від них дуже сильно тошніть. У 20-річного Ігоря той самий діагноз. Купувати ліки самостійно хлопець не має змоги. П'ю там підтримуючи якісь препарати, ну це абсолютно ніяк не, ну, майже ніяк не допомагає. Дар'я, Ігор та інші орфанні змушені постійно шукати гроші, щоб вижити, хоча мали б отримувати ліки коштом держави. Це закріпили у законі майже 5 років тому. Не виконується пункт закону про те, що ці пацієнти мають отримувати пожиттєве безперебійне лікування. Другий пункт – це про те, що мають бути створені реєстри в Україні. Третій – це те, що в законі прописано, що мають бути визнані центри і лікарі, які опікуються такими пацієнтами. На жаль, цього в Україні зараз немає. Вже за цей рік ми втратили 10 пацієнтів з орфанними хворобами. На жаль. А деякі гостро необхідні препарати взагалі не зареєстровані в Україні. Вона відмовляє не у ліках, вона відмовляє у житті. Нам потрібна спінраза.
Дмитро – один із небагатьох, кому пощастило. Він отримує регулярне лікування і завдяки цьому може жити нормальним життям та навіть мати здорових дітей. Діагноз хлопця – мукополісахаридоз. Щотижня йому необхідні крапельниці. Вартість – близько мільйона доларів на рік. У всех здоровых людей есть фермент, который выводит токсины из организма, у меня его нет. И его добавляют при помощи капельницы. Не лечиться, то с каждым месяцем состояние здоровья будет ухудшаться, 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 вплоть до смерти. У Міністерстві охорони здоров'я пацієнтів запевнили, їх почують і будуть працювати над проблемою. Ми домовилися, що у нас буде постійна комунікація. Далі буде обговорення бюджету, далі це питання буде в комітеті. В п'ятницю вже буде найближча зустріч з міністром, проговоримо докладно і можемо імплементувати, можемо виконувати. Орфанні хвороби зустрічаються не частіше одного випадку на 2000. Здається, таких пацієнтів мало, проте насправді йдеться про 5% громадян України. Катерина Стрівкова, Денис Швець, новини, телеканал Інтер. В Одесі завершився безпрецедентний для України судовий процес – екологічна інспекція проти державного цирку. Інспектори та активісти, нагадаю, були незадоволені тим, як підприємство поводиться із дикими тваринами. Яке ж рішення в результаті ухвалив суд? Дивіться далі. Підтримати одеський цирк до окружного адмінсуду прийшли кілька десятків людей. Вважають, увесь цей процес затіяли, щоб відібрати у підприємства будівлю в центрі міста. Мы за то, чтобы цирк в Одессе был. Надо сначала лад навести этим борцам с животными, те, что бегают по улице, неприсмотренные, ничего. А потом уже забраться за тех, за которыми есть уход. Втім, Державна екологічна інспекція сьогодні дещо змінила позовні вимоги. Не зупинити роботу цирку, а лише заборонити йому використовувати та утримувати диких тварин. Під час перевірок, мовляв, виявили на підприємстві купу порушень. Наприклад, площа кліток для мавп була в кілька разів меншою, ніж передбачає законодавство. Порядком встановлено, що для середніх приматів, тобто для цієї мавпи капуцин, все-таки висота повинна бути 3 метри. За замірами, які були встановлені, 1,75 висота клітки, в якій розміщена мавпа породи капуцин. У цирку натомість наголошують, ці розрахунки під час перевірок зроблені неправильно. А головне, підприємство жодним чином не несе відповідальності за диких тварин, тому що їх привозять та, власне, утримують у клітках артисти, яким цирк лише надає приміщення під час гастролей. На балансі цирку тварин немає. Ну і по судовими інструкціями будь-якого працівника не передбачено будь-які відношення із тваринами. Для того є їх власники, дресирувальники, які можливо, і мають нести якусь відповідальність. В результаті – вирок. Цирк повністю програв справу. Застосувати до державного підприємства Одеський державний цирк заходи реагування у вигляді зупинення надання послуг з утримання, використання, розміщення диких тварин, доповненого усунення виявлених порушень шляхом створення умов, які відповідають біологічним, видовим та індивідуальним особливостям диких тварин. Тепер цей вирок може створити прецедент в Україні, адже ще жодного разу в її історії суди не забороняли стаціонарному циркові використовувати у виставах диких тварин. Зоозахисники, звісно, святкують перемогу. Мовляв, подібні рішення наразі можуть ухвалити і в інших регіонах. Хоча варто зауважити, одеський цирк чи може оскаржити вирок в апеляційній інстанції. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеса. Інтерактивні дошки, електронні книги, сучасні методи викладання і туалети досі на вулиці. У 21 столітті учні близько 700 шкіл в Україні змушені ходити у вбиральні на вулицях. Більша частина таких закладів на Закарпатті. Днями у соцмережах навіть розповсюдили жахливу новину про те, що в одній зі шкіл першокласник просто впав у вигрібну яму. Докладніше про ситуацію розкажуть мої колеги. 21 століття, на Закарпатті діти в школах досі ходять в туалет на вулиці. У селі Забрідь на Хущині першокласник мало не втопився у шкільній вбиральні. Кось ще тут упав в туалет. Так, Іван, а чому ти кажеш неправду, коли я знаю, що сталося, не впав? І це я стверджую. Ну, я розплачую. Повідомлення про дитину, яка впала у вигрібну яму шкільної вбиральні, розмістив у соцмережі житель Хущини. Проте у школі цю інформацію заперечують. Дитинка ступила кросовками туди. Роззули дитинку. Вчителька взяла його на руки, тому що він не йшов босий. Понесла його в клас, а технічка кросовку пішла мити у воду.
Попри всі спростування, вуличну вбиральню у школі обгородили і зачинили. Директор переконує, туалет закритий давно, а на всю школу у понад 200 учнів тільки ось ці дві вбиральні. Де чоловічі? Там, де у нас. Був учительський, тепер учнівський. Для учнів і для дівчаток, для жінок. Мама хлопчика переконана, чиновники мали вирішити питання шкільних вуличних туалетів давно. Хотілося б, звичайно, щоб мали діти можливість піти в туалет так, як належним чином, щоб хоча б були вбиральні в класі, у приміщенні школи, не на дворі. Проблема вуличних туалетів актуальна не лише у цій школі. В майже половині навчальних закладів Хустського району немає внутрішніх вбиралень. В районній адміністрації переконують, над вирішенням проблеми працюють. Проте грошей, як завжди, не вистачає. До кінця цього року, поточного року, буде 33 школи, загальноосвітні школи із внутрішніми вбиральнями. Ви не бачите, як економіка працює в державі? Звідки кошти брати? Керівництво Забрідської школи неодноразово зверталося з проханням облаштувати вбиральні. Навіть розробили кошторисну документацію. Проте районні чиновники кажуть, у них на цей рік заплановані облаштування туалетів лише в 9 школах. Там є фундамент під добудову нового корпусу, в якому передбачено також і вбиральні. Але можете розуміти, що Хустський район є дотаційним від 92 до 98%. І за свої кошти ми це ніколи не добудуємо. Варто додати, в Україні майже 7 сотень шкіл мають вуличні туалети. З них левова частка саме на Закарпатті. Андрій Кравець, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. До інших новин. Вже у двох штатах США повністю заборонили продаж ароматизованих рідин для електронних цигарок, так званих вейпів. Від початку вересня їх більше не дозволяють у Мічигані. І ось тепер штат Нью-Йорк забанив рідини з приємними фруктовими або кондитерськими смаками. Відповідний указ підписав губернатор. Він висловив сподівання, що це зменшить кількість нікотинозалежних у юному віці, адже такі цигарки дуже популярні саме серед молоді. Ну і нагадаю, що хвиля дискусій навколо потенційної небезпеки вейпінгу знялася після того, як медичні заклади США зафіксували загадкові випадки захворювань легенів і навіть кілька смертей серед молодих людей, які вживали вейп. От врятувати зелені легені столиці Таїланду тепер є кому. Місцеві активісти роблять це під проводом школярки. Звільнити місто від пластику дівчина взялася самотужки і вже скоро стала місцевою зіркою, очоливши екологічний рух. Цю місцину називають зеленими легенями Бангкока. Утім, нині цей парк і саме місто задихаються під горами пластику. Прибирати сміття взялися місцеві активісти на чолі зі школяркою Ліллі. Дівчині лише 12, але вона вже організовує протести під будівлею уряду, зустрічається з бізнес-лідерами і виступає з промовами. Усе заради боротьби за екологію. Хоча мені лише 12, я вже сама можу дечого навчити інших. Нашим урядовцям я би прочитала урок екології. А тайців дівчина хоче відучити від пластику. Кожен житель країни в середньому за день викидає 8 пакетів. У підсумку, Таїланд на 6-му місці серед найбільших забруднювачів океану. Думаю, Лілі робить добру справу. Чудово, що діти переймаються екологічними проблемами вже змалку. Прикладом для активістки стала інша юна знаменитість Грета Тунберг. 16-річна шведка надихнула підлітків у всьому світі страйкувати проти змін клімату. Грета для мене важлива людина. Просто через те, що вона собою символізує. Вона говорить, що навіть діти можуть стати генераторами змін. Грета закликає всіх діяти, об'єднує людей довкола корисної ідеї. Як і Грета, Ліллі заради майбутнього планети навіть закинула шкільні уроки. І про це не шкодує. У школі я з'являюся зрідка. Звершуючи свою справу, я дізналася більше, ніж на уроках. Нещодавно школярка святкувала першу перемогу. Їй вдалося переконати мережу супермаркетів у Бангкоку не пропонувати покупцям пластикові пакети. Щоправда, лише в окремі дні тижня. Наступна мета Лілі – домогтися повної заборони пластикових пакунків в країні до 2022 року. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
Бред Піт викликає МКС. Голівудський актор, який нещодавно зіграв астронавта у фільмі «До зірок», поспілкувався з реальним астронавтом Ніком Гейгом, який перебуває на борту Міжнародної космічної станції. Піт розпитував про особливості життя людини в космосі, багато жартував, приміром сказав, що на його кораблі у фільмі було значно чистіше, ніж на МКС. Ну, а наостанок поцікавився, хто краще зіграв астронавта в кіно, він чи Джордж Клуні. Ви абсолютно точно відповів Гейк. Ну і цікаво, чи дав би таку саму відповідь астронавт, якщо б його запитав Клуні. Це всі повідомлення випуску. Рівно о 20:00 не пропустіть випуск подробиць. А ми з вами побачимося вже завтра о 17:40. На все добре.